Отже, чи треба фіксувати Україні оцю 100% таку однакову, щоб вона була вимога? Що треба зробити, щоб розпочати переговори з Росією про завершення війни? Ну, чи допоможе це нам? Оскільки зараз можемо сказати про 24 лютого, а вдасться, приміром, швидко одразу вигнати росіян і опинитися знову в наших міжнародно визнаних кордонах? Тоді буде якась така колізія. Так, буде колізія. Ну, насправді переговори в якійсь формі йдуть, очевидно. Я так зможу зробити припущення, да? Ну, ми пам'ятаємо те, що було на самому початку десь там, чи то в Білорусі, чи то в Чернігівській області, потім ось ці стамбульські і якісь контакти. І вони відіграють, знаєте, таку роль діагностики. По ним роблять висновок, як змінюється, яка динаміка позиції сторін, як вони виглядають, наскільки вони, ну, якщо з росіянами, то наскільки вони наглі, вибачте, да? От, і наскільки вони самовпевнені, і наскільки це все змінюється. І основне, для чого досі велися перемовини, наскільки я розумію, це були саме для того, щоб подивитися на динаміку настроїв, на те, як змінюються росіяни в залежності від зміни оперативної ситуації на фронті. І я думаю, що в такому ж форматі воно буде продовжуватися ще певний час. Зараз в перемовинах насправді зацікавлена Росія. Вони, в принципі, розуміють, що досягли максимуму або майже максимуму, можливо, за виключенням там цих 30 чи 40% території Донецької області. Далі вони на даному етапі, на цьому етапі війни не спроможні іти і нічого більше завоювати. І їм би хотілося би зафіксувати ось цю лінію. Зафіксувати через різні механізми. Через шантаж Європи, яка має тиснути на нас. Через шантаж Африкою, голодом. Через перемовини з Ердоганом, якому вони готові віддати лаври перемовника і переможця, в певному сенсі, поділитися цим символічним капіталом. Ми, відповідно, категорично зараз на перемовини не готові. 20% території, зокрема, там, де триває активний спротив, там, де люди страждають, там, де вбивають, гвалтують наших громадян. Я постійно на зв'язку з своїми друзями і колегами на окупованих територіях. Їх все менше, але вони там є. У мене друзі в Харкові, в Миколаєві, в Одесі, які обстрілюють. Щойно в Києві повітряна тривога, але я не порівнюю Київ. Київ живе зараз в тепличних умовах, так? Порівнюючи з Харковом і Миколаєвом, порівнюючи з містами Слов'янської, Константинівської агломерації Донецької області. І ми на даному етапі зацікавлені в прагматично абсолютно підвищувати ставки. Підвищувати ставки, бо нижче у нас немає. Тобто у нас стоїть питання а фізичного виживання, екзистенційного виживання громадян України. З іншого боку, у нас якби слабкіша позиція, в якій нам залишається тільки підвищувати ставки, тобто ставити питання про кордони 1 січня 2014 року. 2014-го, до захоплення Криму і до фактичного захоплення окремих районів Донецької, Луганської області. Тому я вважаю, що ось ця позиція підвищення ставок, вона правильна. Крім того, суспільна думка однозначно налаштована на відновлення територіальної цілісності. Якщо Зеленський чи його команда погодиться, вона буде мати важкі політичні наслідки. І це може дестабілізувати тил і призвести до поразки на фронті. Тобто тут не тільки прагматична, раціональна позиція підвищувати ставки з слабкішою стороною в розрахунку на наступний виграш, але і умови виживання режиму.
Ми можемо як завгодно ставитися до Зеленського. Я за нього не голосував. Але це президент воюючої країни. І збереження зараз державної влади є одним з елементів стійкості. Можливо, важливим, можливо, навіть головним. І тому ми всі розуміємо, що кроки на компроміс зараз не будуть сприйняті суспільством. У кожного з нас, я вчора прощався з бойовою подругою, яка загинула на Запорізькому фронті. Ми всі прощаємося зараз з нашими близькими друзями, які загинули на фронті або в тилу. І це не буде сприйнято. І раціонально це правильно. Правильна позиція – підвищувати ставки.